Посилені міліцейські патрулі в Одесі. Правоохоронці стоять на постах із автоматами та у спеціальній екіпіровці. Джерела в МВС повідомили, таких заходів ужито в інших південно-східних регіонах країни. План називається «Сирена» і спрямований на протидію можливим екстремістським угрупованням. Посилені патрулі чергують на великих транспортних розв'язках. Поки що надзвичайних ситуацій не було.